Всім привіт, друзі! З вами я, Стас, і ютуб-канал Fisherman 15. Сьогодні я прокинувся і подумав, а чому б мені не з'їздити на нову локацію, на якій я ще не разу не був? Тож давайте будемо виїжджати і направлятися саме на неї. Вже зібрався, все по мінімуму, он чхол з вудками, відро, стільчик. Тож давайте, дорогу! Я вже приїхав, кому цікаво, знаходжуся в Теплодарі на водосховищі. Ось така зараз гарнюща краса, зранку штиль. Я вже на місці, тож давайте будемо розкладатися. Сьогодні хочу половити мирну рибку, взагалі неважливо кого, що буде ловитися, то і будемо ловити, як то кажуть. Ну все, розгружаємося, розкладаємося, а далі я вам все покажу. Я вже зарядив, зібрав. Перша вудка — це у мене ось такий фідерок каліпсовський, торфідер. І поставив я на нього собі таке оснащення. Це у мене йде така вбивця карася, 50 грамчиків, дві пружинки на літкорі від Orange. Тобто на фідер я буду ловити на таке оснащення. Далі у мене стоять ще дві вудки, мої два телескопи, на них я поставив макушатники. І буду пробувати ловити на макуху. Тож якось так. Давайте зараз закинемо макушатники і замішаємо прикормочку під пружинку. Ось таке у мене одне оснащення з грузилом 90 грамів на кліпсі. Друге оснащення у мене взагалі без грузу. Я вирішив поекспериментувати. Зараз вам також покажу. Тож давайте зарядимо. Сьогодні у мене буде макуха від компанії Black Gold Organic, ось така в наборчиках продається. Тож зараз я виберу собі якусь. А давайте поставимо на ту вудку, я поставив конопля мед, а на цю давайте поставимо або мед, або сливу. Ну давайте сливу, бо мед там вже є. Давайте спробуємо сливову. Бо тут в Теплодарі ще також є і сазан, і гарний карась, амур, тобто може проклюнути уся рибка. О, ось така краса у нас виходить. Зараз на гачок поставимо хробачка з опариком і закинемо. А ось і другий мій макушатник. Я його зробив просто без грузила, напряму, через кліпсу на основну волосінь. Ось так це виглядає. На очок поставив пуфік з опаришем і макуха конопля мед. Ще на раз хотів вам нагадати, що в інтернет-магазині Black Gold діє промокод Fisherman на знижку 10%. Тож, кому цікаво, переходьте в описі під відео і купуйте собі ось таку крутецьку макуху. А ми закидаємо другу вудку. Давайте. Бульк. Полетіла непогано. Якщо врахувати, що без грузила, то нормально. Ставимо на стієчку. І обов'язково колокольчик, щоб ми чули всі клювання. Все, макушатники в воді, і зараз хочу замішати прикормку. По прикормці у нас буде сьогодні така цікава тема.
Це у нас плотвидна серія Мигдаль Ваніль від Real Fish. Така непогана прикормка і такий смак цікавенький. Тож я вирішив спробувати його на карасику. І залью я це все ось таким ліквідиком від Anvi Fishing. Це в мене кріль Halibut. Прикормка досить крута. Я вже багато разів ловив на Real Fish і дуже круто відловлювався. Що по карасю, що по коропу. Тож зараз ми її замішаємо. І тепер заливаємо ліквідиком. Ліквід також дуже крутий. Він іде у нас тут амінокислотний комплекс. Можна, хто ловить коропа, макати сюди ПВА-стіки, тобто сітка не розчиняється. Взагалі крута тема, можна наживочки макати, я також це роблю. Тож усе, залив трішки, тепер додаю водичку і замішую. І усе, вийшла така чудова прикормочка, ліпиться гарно. В пружину взагалі піде. Тож і заряджаємо її. Вудки вже в воді, воно позаду вас сонечко встає, так гарно, тепло. Зараз у нас майже 7 годин ранку, тож будемо, друзі, чекати. Вже навіть було одне клювання, один раз смикнуло так непогано на макушатник без грузила. Тож сподіваюсь, що зараз буде продовження. Ну все, будемо сидіти, якщо будуть клювання, я увімкнуся, вам все це покажу. Так, ну що, друзяки, було перше клювання, голий гачок, але рибка не засіклась. Ну нічого страшного, зараз перенаживляємо і перезакидаємо. До речі, на макуху клюнуло. Погнали. По велетенських карасів і коропів. Опаля. Перше клювання на вбивцю карасик. О! Та начебто хтось ще є. Уф ти. Тільки тут якісь зачепи такі. Давай, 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 давай. О, карасик взяв. Ну що, перше клювання, точніше друге, на вбивцю карасика і взяв ось такий карасьок на нашу пружинку. Не дуже великий, але подивіться, який він цікавий, да? Кругляш, просто круглий такий. Ляпота. Першу рибку вже спіймали, і це дуже круто. Я зараз тут обірвав макушатник при закиді. Видно, волосінь пересохла на узлу, і він лопнув, коли закидав. Тож зараз перев'яжу. А карасика кидаємо в садок такого красення. Пружинка спрацювала. Карасикс. Чікс. Ну, блін, тут таке мілководдя, я у воду то зайти не можу. Ну нічого, нехай полежить, якщо нікого більше не спіймаємо, то відпустимо. Ось усе, перезарядив. Давайте закидати. Кинув я, до речі, не близько, і звідтиля він узяв. Тож давайте знову, опа, на макушатник клювання. Опа, впала пружинка. Підтягу. Да, на макушатник вже смикнуло не один раз, непогано. Якщо зараз ще будуть клювання. О, да-да-да, дивіться, там щось. Давайте зараз дістанемо. Опа. Ось ти що, є на маку. І щось пливе. Ах, зачіп. Сподіваюсь, не відірвав, бо був неприємний зачіп. Ах, рибка зійшла, да. Ех. Ех. Нічого, зараз перезакинемо.
рибка прокльовує, тільки жалко, що зараз зійшов карасик, чи хто там був, зайшла рибка в зачеп і зійшла. Багачок тоненький, я якраз натягнув, потім воно так і стрілило, напевно, що рибка відірвалась просто через тонкий гачок. Ну, нічого страшного, вудки знову перезакинув. Тож продовжуємо нашу дуже цікаву риболовлю на такому водосховищі. Я тут ніколи, друзі, не ловив, але багато хто радив. Тож, будемо пробувати. Може, пізніше сюди і на хижака вийдемо, може, і на сазанчика, коли він відійде від нереста. А там побачимо народ. Ну все, ловимо. Опа. Начебто на макушатник хтось є. Зараз ми це побачимо. Фу. Бо досить довго на нього клювало. І багато разів. Так, щось там пливе. Цікаво. І... ось хто це клював. Це маленька густіра. Бо я сюди поставив чистого опариша заради експерименту. Ось оце видно, вона і клювала. Ну все, подругу. Давай, пливи, малече. Рости великою густірою. Опа. Пішла. Додому. Бля, покльовка на пружину. Опа. Хтось є. Зараз побачимо, хто. Ту-ту-ту. Хтось там брикається. Якийсь рибун. Уф, да, непогана якась рибка там. Знов карасик. Знов. О, тільки це ще більший. І також кругляш такий. Є народ, ще один карась взяв. І також, дивіться, який він гарний. Також круглий прям, круглий-круглий. Така сковородка. На чесниковий пуфік. І на нашу вбивцю карася. Ні, ну сьогодні вбивця карася нас виручає. Вже два карасика саме на неї. Бачите, ось така оснасточка. Є у нас така гарна... Опа! Гачка мені в палець не загнав. Рибка. Ну все, його знімаємо з гачка і в садочок. Другим буде. Давай, дружба. Опа. Поплив. Цей трошечки більший вже. Тож взагалі ляпота. Перезарядив. І бачите, працюєш пружинка. Прикормочка гарна, оснащення. І карасик ловиться. Тож давайте закинемо її. Коротше, розповідаю, друзі, знов тільки що було клювання на пружину, таке непогане, але я не встиг, поки камеру вімкнув, то карасик зійшов. Тож вирішив я поставити ще одну пружинку і зібрав для цього ще один свій фідерок, такий самий торфідер, тільки до 150 грам. Бомбезний фідер, я на нього і коропа на 10 кілограм ловив, тож мені дуже подобається. Зараз знімлю один макушатник, напевно, ось цей. Поставлю сюди цю пружинку, бо треба далеко кидати, всі клювання здалека, а мокшатник далеко не летить. Тож такі справи. Ну все, зараз заб'ю, по наживочкам все те саме і закинемо. Клювання на пружинку. Опа. Є. Є, тільки колокольчика не встиг зняти. Щось таке. Бадьори. Якраз тільки цю закинув вудку.
І дивлюся я на цю клювання. Непогано. Давай-ка, рибешка. Іди сюди. Уф-уф-уф. Ой-ой-ой. О! Взагалі ляпота. Цей навіть, знаєте, ще трошки більший. Ми йдемо так, на виріст. Такі карасі, кругляші, срібрясті такі, красавчики. Беруть на пружинку, на пуфіки за паришем. Тож пісня «Вбивця карася» сьогодні зробила рибалку. Карасика вже в садок, вже третій у нас карасик, тож непогано. І зараз перезакину вудку. Там, до речі, на мокушатник, на той. Щось клювало, он допопустило. Волосінь зараз перезакину також. Тут бачите хто? Знову густьорочка. Я заради інтересу просто тут поставив три опариша, щоб порівняти, на що краще бере. На пуфіки чи на опариші. Тобто, як бачите, на опариші така мілочовочка прокльовує. Тож ставимо сюди також пуфіки і пуляємо. Давай, малявочка, пливи. От. Поклювало нам трішки. Так, поклевка. Опа. Опа, на мокушатник поклевка. Така непогана. Да, хтось там пливе. Так, так, так. Саме він. Малесенький лящок прокльове. Не знаю, мені приємно, що я розумію, що в цій водоймі є лящ. Хоча я б так і не подумав. А він є, бачите. Якщо є маленький, то великий також повинен бути. Взяв ось такий маленький, цьо. Брикається. Весь в слізі тепер. Взяв маленький лящ, йо-майо. Тут, бачите, є лящі, може є й великі. Тож, друзі, в мене є ідея, може якось сюди приїхати з відерком, з ночівлею, сісти цілеспрямовано. Загодувати, спробувати спіймати якусь непогану рибку. Тож може якось цю ідею і виконаю. А лящика вже ж відпускаємо, нехай росте. Такий малючий. Там, до речі, приїхали рибаки, зараз я вам покажу, сусід. Давай, давай. Пливи, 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 пливи. Оп-оп-оп-оп. Поплив, поплив. Малючий. А ондо й мої сусіди. Ондо трошечки. Далі сидять, заїхали на машині. Поставили, бачу, ондо сигналки. І ловлять в завоз. Під'їхали, ми з ними поспілкувались. Вони, як місцеві, мені підсказали, що тут, де я сів, треба дуже далеко кидати, бо тут таке мілководдя. Да воно зрозуміло, так по березі видно, що мілкий берег. Ще я почав далеко кидати і прокльовував карасик. А вони поїхали туди, я бачу, вже випливали з човна, завозили свої оснащення, да й, в принципі, сидять там. Не бачу, що прибу тягнули, ну, але сама ідея цікава. Але поки що дуже сильно хочеться з'їздити на річку з ночівлею. Зараз, коли течія спаде, сазанчик відійде від нересту, тож ми одразу на якийсь дикар рванем, в якісь комиші заліземо, в болоті будемо сидіти, ловити рибку. Тож, друзі, таке. Все, вудки в воді. Зараз ту пружинку перезакину і будемо продовжувати.
Ось він, наступний риб нашої риболовлі. Такий карапузик малесенький. Сопливий. Одразу давайте, нехай пливе. Поплив. Поплив, поплив, красавчик. Тож таке, продовжуємо. Я сиджу, вудки в воді, час у нас вже 11 годин дня, щось під обід трошечки притихло. До цього хоч покльовувало, смикало, були якісь контакти, а зараз вудки просто стоять і жодного клювання. Ну нічого, така в мене вийшла розвідка по цій водоймі. В цілому риболовля мені сподобалась, спіймав трошечки карасика, лящика, густіра попалась. Тож буду вже знати, яка тут є рибка. А вже ж тут ще є короб, амур, тож буду сюди я їздити. Може з ночівлею, як я вам вже й казав, а там побачимо, друзі. Тож все, я буду збиратися і завершувати свою риболовлю. Вам велике дякую, хто дивився це відео до кінця. Обов'язково пишіть свої коментарі. Поради пишіть, я всі коментарі читаю і на всі відповідаю. Ще хотів сказати, на усі мої оснащення, прикормки, вудки в описі під відео є посилання, тож переходьте, дивіться. Все, з вами був YouTube канал Fisherman15, я Стас, па-па, до зустрічі в нових відео. Чух!